сюди проходить, доходу міра. Отримавши виклик про подію, судові експерти Кропивницького криміналістичного центру виїжджають на місце постановочного вбивства. За легендою, відпрацювання на Новомиколаївському пляжі вночі вбили жінку. Місце злочину охороняють поліцейські, на галявині розкидані речі та пляшки. Експерти розставляють номери біля речових доказів, працюють в масках та бахилах. З метою виявлення слідів рук на пляжці, яка є певною слідовою інформацією, на неї наноситься дактилоскопічний порошок, який за рахунок адгезії, тобто прилипання, забарвлює потожирову речовину в сірий колір. В результаті чого ми виявляємо слід пальця руки, який в подальшому буде досліджуватись в лабораторних умовах та вирішено, ким він залишений. Експерти-біологи відбирають у пакети зразки крові, волосся та недопалки, які можуть належати убитій або підозрюваному. Сліди біологічного походження такі, як ми бачимо, кров, то ми поміщаємо до паперових конвертів, що не унеможливлює подальшому гниття або цвітіння та зберігає речовий доказ для подальших досліджень. Мікрооб'єкти зовні схожі на волосся, ми також поміщаємо або до спеціальних плівок для волосся, які не дають можливості руйнуватися структурі волосся. Судовий експерт В'ячеслав Прижигалінський показує, як на місці злочину фіксує слід взуття, заливаючи гіпсом. Після 30 хвилин ми бачимо, що гіпсовий зліпок затвердів. В подальшому він буде упакований та назначений на судову трасологічну експертизу. Ми можемо даний слід ідентифікувати. Якщо буде знайдений злочинець, в нього буде вилучено взуття, ми можемо порівнювати з наданим на дослідження взуттям. Після двогодинного відпрацювання експерти прибрали за собою територію. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.